щучку. Может, что-то клюнет. Обстрел Одесса, конечно, жутко. Треба якось чуть-чуть відволікатися і проводити час. Криша може поїхати, якщо весь час бути в тих новостях. Риба, раки. Кому потрібно. Йду зараз на своє місце, розкладуся. Сьогодні, напевно, почнемо із воблерів, я думаю. Такий от закос у мене під орбіт. Цікаві розкрасці такі. Може під вечір буде вихід? Щось маленьке було. Походив я із силіконом, виходів не було зовсім. Зараз чуть-чуть сяду, перекушу. Така от модна паска. За 90 гривень. Обалдеть. Ваше здоров'я. Така от погода. З того боку сонце, з іншого хмара. Думаю, що під вечір буде вихід щуки. Можливо. Є щучка, щось дано. Щупака, брачка. Чуть-чуть маленькая.